Сьогодні ми їдемо в нашу рідну країну. Зараз ми з Камілкою були за кордоном, поки що ми ще за кордоном, в цій іншій країні, в якій ми були, в Італії. Їдемо зараз в Україну. Ми будемо їхати 2 дні, і цих всіх 2 дні ми будемо постійно знімати, показувати, що Камілка робить в автобусі. Зараз ми в бусі, але будемо переміщатись на автобус через те, що ми ще в Італії. Ось там прапори Італії висять. І через те, ось такі ось красиві, до речі, тут архітектурні вироби, ось такий фонтанчик. Але ми будемо вже їхати в нашу рідну країну. І, звісно, я побачу, покажу вам Камілки кімнату, різне всяке таке. І зараз ми з Камілкою ще в Італії, як я казала. Але ми зараз їдемо до кінця Італії майже. І пересідаємо на автобус через те, що на автобусі нас чекає водій, який нас завжди перевозить. Так-так! Ми тут, до речі, дуже багато всього взяли. Рюкзачок Камілки взяли жовтенький, я його вже вдома покажу. Так, ще тут різні паспорти в неї є тут. Зараз я його покажу. Ось отак от ззаді він виглядає. А ось так спереді він виглядає. Україна тут пише все. І тут прізвище, ім'я і дата народження. Ось саме фото Камілки. І тут різна інформація. Тут я записую точку світу, наприклад, Європа. Дата народження, ім'я, батьки, колір і день народження. Місто, в якому ми перебували. Дата. Ми були від 1.03. І я запишу скоро до 4. Я не забуду цю дату через те, що моєї мами день народження у цей день. Так. Далі в нас тут країна, Італія, точка Європа, я так само записала. Так, місце народження, Івано-Франківськ, країна народження, Україна, кров 2+, стать дівчинка, і залишилося тільки оце. Перша школа, це перекладається, вона піде в 2022 році, 1 вересня. І Рогатин, Судус, так пише. Це розшифровується як інше місто. І далі знову дата і місто. І її паспорт на тому закінчився. До речі, знаєте, що це? Зараз вам Камілка розкаже. Це гачок, для якого потрібні нитки. Так, пряжа. І зараз я для Камілки в'яжу шапочку. Я на кінці покажу, як вона виглядає. Тільки зараз вона в моїй сумці, і я не можу її достати. Вона в багажнику. Ля-ля-ля-ля-ля. Тут так багато всього. Так, Камілка, тут дуже гарно, але ми вже їдемо в нашу рідну Україну. Ура! Так, Камілка дуже чекала цього дня. І зараз це перша частина. Будемо знімати скоро другу частину. Усім па-па!